Так, у містечку атракціонів у парку Шевченка у Рівному відкрили сезон. Одні з перших відвідувачів – Юрій Бощанов із трьома синами – Лукою, Мирославом та Сєвою. Чоловік каже, про роботу парку атракціонів дізнався випадково. Прийшли погуляти, не думали, що сьогодні парк відкрити, але це дуже приємно. Я пам'ятаю з дитинства веселі гірки, найбільше подобалося, і ланцюжки. А діткам, що зараз можна, не на всі можна. Півник прекрасний, знаєте, який гарний. Розмалювали. Нове все помалювали. А це атракціон «Півник», який вважається найдавнішою дитячою каруселлю у парку. Її встановили у 1963 році. І 29 квітня вона відкрила свій 60-й сезон. Усього в парку працює 11 атракціонів, 7 з яких підвищеної небезпеки. Галина Бойченко працює на веселих гірках. Веселі гірки дійсно дуже люблять. І молоді, навіть старші люди приходять з внуками. Вони отримують стільки емоцій тут. Вони такі, ну, дійсно веселі гірки, знаєте, я сама як катаю, мені так весело, що люди радіють, і дійсно він популярний. Навіть бабушки приходять, от ми на них каталися, знаєте, і так приємно чути. Змінилися на 10 гривень всього на все. Ті, що були дорослі по 60, такі самі круті, як ми кажемо, а дитячі ці по 30. Зі слів заступника директора міського об'єднання парків культури і відпочинку Андрія Киселюка, всі атракціони пройшли технічну перевірку. Додамо, що цьогоріч у парку запустили всі каруселі, окрім колеса огляду. Його планують відкрити згодом. Катерина Сірук, Назар Мідриган, Суспільне новини, Рівне.